Сьогодні відбувся перший глобальний антикорупційний форум, і ми свою пропозицію вказали в commitments, які були подані до глобальної декларації. Що було приємно, що міжнародні партнери, зокрема пані Лагард, сьогодні приводила приклад України як тої країни, яка під час війни в дуже стислі терміни зробила величезні зміни в сфері антикорупції. Отримавши країну в 2013 році фактично зруйновану корупцією і тими схемами, які були запроваджені бувшим президентом Януковичем, нам вдалося зробити дуже багато. І це дійсно приємно, що в світі, незалежно на російську пропаганду, міняється враження про Україну.